Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Центр виборчком опрацював вже 87% протоколів з виборчих округів. Станом на цю годину у другому турі президентських перегонів перемагає Володимир Зеленський. За нього свої голоси віддали понад 73% виборців. Чинного главу держави Петра Порошенка підтримали майже 25%. Остаточні дані Центр виборчком має оголосити до 1 травня, а обійняти посаду новообраний президент має не пізніше 3 червня. Нагадаю, активність виборців напередодні становила 62%. Найвищою вона була на Львівщині, а найнижчою на Закарпатті. Спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер подякував Петрові Порошенку за мужність та відданість демократії. Волкер зазначив, потрібна неабияка хоробрість, щоб повести за собою Україну в надзвичайно тяжкі часи. Американський дипломат похвалив чинного президента за прийняття волі українського народу. Очільники західних країн вже вітають Володимира Зеленського з перемогою, а український народ – з демократичними виборами. Свої вітання висловили президенти США, Франції та Польщі Дональд Трамп, Еммануель Макрон та Анджей Дуда. До поздоровлень також приєдналися голова Європейської ради Дональд Туск і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Вони вкотре запевнили, Україна – важливий стратегічний партнер Заходу. 17 кримінальних проваджень відкрила поліція через порушення на виборах. Крім того, складено 21 адміністративний протокол. Загалом до правоохоронних органів надійшло понад 1200 заяв та повідомлень, пов'язаних із виборчим процесом. Найбільше їх було на Дніпропетровщині, Київщині, Донеччині та Одещині. За словами голови Нацполіції Сергія Князєва, передусім йдеться про незаконну агітацію, фотографування чи пошкодження виборчих листків та підкуп громадян. Хвиля псевдомінувань прокотилася Україною в день виборів. Правоохоронці одержали 42 повідомлення у різних областях. У Харкові шукали вибухівку в 11 місцях. Серед них готелі, торговельні центри та аеропорт. В Одесі вибухівку шукали в оперному театрі, а в Кривому Розі – у супермаркеті. У Львові невідомі повідомили про замінування ТРЦ та литовища, а на Донеччині – школи, де була одна із виборчих дільниць. Шукали вибухівку і на Каховській ГЕС на Херсонщині. Столичні силовики дістали 19 таких повідомлень, зокрема і про ймовірний теракт у Києво-Печерській лаврі, Андріївській та Іллінських церквах. Усі виклики виявилися хибними. Поліція встановлює заявників. Стучали, так. Ну, треба вийти. Ну, просто треба вийти. Не страшно? Ну, тому що я знаю, що нічого, да? Ну, поліція должен делать это. Правильно, да? Это їх робота. Евакуація відбулася. Зараз лише персонал даного приміщення, охорона. В приміщенні евакуйовано близько 30 чоловік. Слідча оперативна група працює по даному факту. У день виборів на Донбасі зафіксували 2 ворожих обстріли. Одного армійця поранено. Попри небезпеку і ризик, українські військові показали майже 100% активність на виборчій дільниці. Про те, як голосувала прифронтова Авдіївка та бійці з передової, Ірина Баглай розповість. Починаємо процес голосування. 8 годин. Зараз. Секунда в секунду спецдільниця в Авдіївці відкрилась із армійською точністю і одразу почалося голосування. Бійці не стримують радості. Завдяки виборам тут, на дільниці, змогли зустрітися побратими, які не бачилися тривалий час, хоча і служать в одному підрозділі. 3 місяці не бачили. А чого не бачили? Ну, позиція різна, і тому ми не пересікаємося. Ось так невеликими групами бійці приїжджають з передової, перевіряють себе у списках, потім заходять на спецдільницю і голосують. Намагаються зробити це до обіду. Саме до цього часу тут працює на цій ділянці, працює ОБСЄ, тож можна сподіватися, що бойовики не зірвуть голосування своїми обстрілами. О 8 до 12 вони їздять по тій стороні, тому ворог не працює.
в ці години. Поки одні голосують, інші тримають оборону. Заспокоюють нас піхотинці. Звісно, залишаються люди, наряди, які несуть службу. Потім міняємося і також сюди інші приїжджають. Без примусу військові демонструють найвищу по Україні майже 100% явку. Перший раз голосую, але вже в АТО третя ротація. Нужен же ж головнокомандувач, який буде управляти Україною. Одночасно із військовими президента обирали жителі прифронтової Авдіївки. На дільницю йшли сім'ями. Не так для нас, як от для них. Ради них ми прийшли. Чому? А потому що потім було мучительно больно, коли вони спросять, па, що ти не зробив свій вибір? За себе і за нас. От я вам скажу, синок, я його зробив. Вопрос в тому, правильний ли він був. Время покаже. Ну, по крайней мере, мені не стыдно в глаза бути з вами. Голосують у школі в Старій Авдіївці. Жителі добре пам'ятають, як у 17-му тут кілька тижнів беззупинно рвалися снаряди. З цієї сторони школа дивиться на передову. Там попрямі вже позиції бойовиків. І тут не побачиш жодного відкритого вікна. Коли в 15-му році розривні кулі побили все скло, тут Червоний Хрест встановив сендвіч-панелі. У разі обстрілу директор школи вестиме виборців туди, де раніше ховала учнів. Ну, вже, скажімо так, протягом 5 років, то ми вже готові. Є, скажімо так, такі приміщення, де нема вікон. Голосування у цьому районі, який розташований фактично на лінії вогню, це випробування для членів виїзної комісії. Напруження на передовій підтверджують і мирні жителі. Та все ж тих, хто прийшов обрати своє майбутнє, ані постріли, ані вибухи не злякали. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Авдіївки, телеканал «Інтер». Вибори у Черкаському обласному осередку у Комітеті виборців України назвали найдемократичнішими з початку незалежності України. Другий тур, як і перший, тут минув без суттєвих порушень. Щоправда, на момент закриття дільниці поліція нарахувала 31 заяву про порушення виборчого законодавства. Але на результати вони істотно не вплинуть, пояснили у Комітеті виборців. Пані Тетяна прийшла на виборчу дільницю зі своєю домашньою улюбленицею – кішкою Багірою. Встигла проголосувати за кілька хвилин до закриття. Зізнається, про свій громадянський обов'язок згадала лише ввечері, коли дивилася по телевізору політичну програму. Як-то так навіяло, що прийшла проголосувати. Ми вместе голосуємо, да, Багірочка? Загалом виборців від самого ранку на дільниці було чимало, розповідає голова комісії. Правом волевиявлення тут скористалися трохи більше половини від офіційно зареєстрованих. Голова дільничої комісії Антон Жаров запевняє, під час першого туру люди були значно активнішими. Динаміка активності була трішки нижча, ніж при першому турі голосування. Системних порушень не було зафіксовано. Були маленькі якісь незгоди між виборцями, але все добре. Під час першого туру на момент закриття цієї дільниці тут ще були виборці. У другому о 8-й годині в кабінках порожньо. Всі дільниці по області зачинилися вчасно і без порушень. Ледве замикаються двері, члени ДВК одразу стикаються із проблемою. Потрібно погасити залишок чистих бюлетенів. А спеціальним обладнанням окружкоми не забезпечили. Не забезпечили. Навіть одну пару ножиць не дали. А хто має за це відповідати? Проблеми і порушення на дільничих комісіях під час голосування були, кажуть у обласному осередку комітету виборців. Але вони незначні і на остаточні результати виборів не вплинуть. Ці вибори вже точно війдуть в історію як одні з найспокійніших, найчесніших, найпрозоріших. Дійсно, як представник КВУ, я реально не можу згадати от настільки спокійні і прозорі демократичні вибори. Ближче до 2 години ночі ДВК почали звозити протоколи до окружкомів. За прогнозами КВУ, остаточні результати волевиявлення ОВК зможуть оголосити вже в найближчі 1,5 доби. Анна Колесник, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Північна Македонія теж напередодні обирала президента. У першому турі лідирує Стево Пендаровський, який виступає за інтеграцію з ЄС і НАТО. Його найближча конкурентка – опозиціонерка Гордана Сіляновська-Давкова, представниця македонських націоналістів, обіцяла переглянути угоду з Грецією про перейменування країни. Другий тур виборів у Македонії відбудеться 5 травня. Відтермінування виходу Британії з ЄС обійдеться європейцям у 21 мільйон євро, підрахували німецькі журналісти. Це сума, яку доведеться виплачувати Сполученому Королівстві в Європарламенті. Після того, як Брекзит відклали, британські депутати зможуть взяти участь у виборах до Європарламенту 23 травня. Спершу розлучення Лондона з ЄС мало відбутися 29 березня.
Утім, на останньому саміті в Брюсселі Британії дали відтермінування до 31 жовтня. Свобода, гідність, справедливість – з такими гаслами тисячі людей вийшли на протести в Марокко. Вимагали звільнити активістів, яких 2 тижні тому засудили на 20 років за обвинуваченнями в порушенні порядку і загрозі національної єдності. Наприкінці 2016 року вони влаштували протести в північному регіоні Ер-Риф через економічну та соціальну політику уряду. Ці мітинги були одними із наймасштабніших в країні за останній час. І наразі у мене все. Наша наступна зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.